Моє вітання усім глядачам телеканалу «Київ». Програма «Столиця» підбиває основні політичні підсумки дня сьогоднішнього. З нами буде спілкуватися Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. Ну, вітаю вас. Ну і говоритиме ми будемо про те, як же вибудувалася інформаційна картинка дня сьогоднішнього. Серед основних новин було навчання «Захід-2017», як росіяни стягують війська під білоруські, да, власне, під європейські кордони, українські і не тільки. Будемо говорити про справи наших корупціонерів. Полякову загрожує справа про незаконне збагачення. Холодницький очікує завершення слідства у справі Розенблата Полякова у вересні. Діти корупціонерів на службі у НАБУ виявили от тут одну панянку, у якої зареєстровано купу майна, а вона є детективом у НАБУ. Ну і багато всього іншого. Перепитаю, власне, традиційно в цій частині програми у вас. Яка для вас подія сьогодні була головною, що привернуло вашу увагу? Ну, я думаю, що, мабуть, ключовою подією це було засідання уряду, так, і ті рішення, які там приймалися, в тому числі довгоочікувана або довгограюча відставка пана Бальчуна, який, до речі, парадоксально, що він до цього часу перебуває в Китаї. Тобто вона відбулася без нього, без звіту будь-якого, але відбулася. Да? Тобто про неї багато говорили ще з травня, але відбулася вона лише зараз. Я думаю, вона черговий раз нам поставила питання, наскільки у нас запрошені ці експанти, іноземці, несуть відповідальність за результати своєї діяльності. Чи вони просто так попрацювали і поїхали кудись. От цікава подія дійсно із Бальчуном. Я користався «Укрзалізницею» якраз минулого тижня. Вдалося купити, якщо купувати квитки за кілька днів до відправлення потяга, я поспілкувався із провідниками так само, то квитків немає, є тільки на Інтерсіті, якщо в великі міста так, їхати. Так, які є дорожчими. Очевидно. Які є, по-перше, дорожчими, а от сьогодні мені один товариш телефонував, він сказав, що хоче поїхати до Івано-Франківська, і на завтра вже квитків немає, залишилися тільки першого класу, які значно дорожчі. Так, тобто, так. Коли я поспілкувався із провідником, то з'ясував, що потягів не докомплектовують додатковими вагонами, тобто створюється якась така спеціальна, напевно, ситуація, щоб завжди людям було трохи незручно, щоб завжди треба було до останнього забити вагон. Мені здається, що це не дуже європейська практика, навіть з урахуванням того, що залізницею керував Бальчун. І, на жаль, на моє переконання, з часів покійного Кірпи на «Укрзалізниці» в принципі нічого не мінялося. Не ремонтувалося масово і якісно, ну от, крім появи «Хюндаїв», якими дійсно зручно користуватися, але дорого, більш нічого не мінялося. І згадайте, до речі, як тоді це все критикувалося, але зрештою ми зрозуміли, що все ж таки в цьому є якась користь. Так. Ну, була критика об'єктивна, тому що вони ламалися по дорозі, вони постійно зупинялися і затримувалися на шляху. І корейці, відверто кажучи, сварилися із нашими тому що умови використання були і полотно дорожнє, і інші речі. Ну, багато було речей неприйнятних, які ми, напевно, ніколи не дізнаємося. Очевидно, що ті, хто організовували закупівлю цих потягів, хотіли максимально зекономити собі в кишеню, а корейці не розуміли, як потяг може рухатися без необхідних вузлів, які потрібно на нього поставити. Можливо, тому воно й ламалося. Ми просто про це не дізнаємося, так. Це за лаштунками. А якщо судити по тому, що відбувається на «Укрзалізниці» і як вона якісно має змінитися. Яка ваша оцінка роботи Бальчуна, раз він зміг нам відзвітувати? Ви знаєте, у мене він запам'ятався декількома речами. Перше, фантастичними на рівні звичайних заробітних плат і в «Укрзалізниці», і взагалі в середньому по Україні заробітним платам. Да? Тому що ми знаємо, що от і Бальчун, керівник «Укрпошти», так, вони отримували і отримують абсолютно фантастичні на рівень, так, доходів наших громадян заробітні плати. Тобто це декілька тисяч доларів в місяць. Да? А, більш того, виявилося, що там роздавалися кошти там, членам правління. Тобто от мене все це запам'яталось оцими речами. Да? Тобто абсолютно неадекватними оплатою праці і результатом, який ми отримали зрештою. І в цій ситуації мене, от, знаєте, знову таки стає питання, чому немає будь-яких перевірок цих речей? Тобто тут питання навіть не лише до самого Бальчуна, да, або до тих людей, яких він собою привів, а питання, хто його призначив.
От мені здається, що от якщо говорити про якусь відповідальність, то має ставити політичне питання, хто був відповідальний, що ці люди, так, які там рокер, я не знаю, які скоріше займалися абсолютно іншими речами, хто їх призначив на ці посади, на такі заробітні плати, так? І зрештою, без жодного позитивного результату для нас з вами, як для громадян. Тобто ми розуміємо, що вони скоріше виконували роль таких весільних генералів, так? І там інші люди керували. Але, ну, таке, політична відповідальність тут не лише на них лежить. Так, відповідальність в першу чергу лежить на тих людях, які їх призначали, захищали, просували їх і далі просувають, як ми бачимо. Да? Тобто, оце ключове питання. Скільки на жаль, засідання уряду на ці питання не відповіло. Так, тобто ми побачили там просто, що так Володимир Гройсман так констатував, що ну от був Бальчун, щось там він досяг, і все. От написав заяву. І все. Скільки, на вашу думку, часу пройде, коли ми побачимо реальну роботу керівника «Укрзалізниці», якісь структурні зміни, конструктивні, ремонт доріг, вирівняне полотно, яке дозволяє збільшувати швидкість потягів? Я просто, коли переглядаю китайський фільм, точніше, фільм не китайський, фільм європейський, але про китайську залізницю, про те, як вона будувалася, мені абсолютно не цікаво, яким чином побудований китайський уряд. Але я бачу, що там була поставлена задача перевести максимум людей з максимальною швидкістю по південному узбережжю чи по південному, якби так, частині Китаю. Тому що там сконцентровано найбільше бізнесових потужностей, і вони поставили залізницю, яка 1500 кілометрів, це як від Києва до Криму, долає... Тут може через всю країну нашу. Так, долає за кілька годин. Так, не так. За добу, не так, за півтори доби, а за кілька годин. І для цього були застосовані технології французькі, вони переробили французький експрес, який до цього розвивав меншу швидкість. Тобто треба було розігнати потяг до понад 300 кілометрів за годину. В Україні мова не йде навіть про 200 кілометрів за годину. З такою швидкістю їздять власники дорогих автомобілів по трасах і наражають на небезпеку інших пішоходів. Вони могли б користуватися потім. Коли у нас цей пройде час і що має змінитися в голові у політиків для того, щоб вони зрозуміли, що це вигідно? Розумієте, я думаю, що це має змінитися в умах громадян. Громадяни мають ставити політики, просто політикам конкретні питання. Не питання із серії, знаєте, коли у нас дуже громадяни люблять ставити якісь абстрактні питання, от які ви будете проводити реформи. А оці всі речі мають бути дуже конкретизовані, дуже технічизовані. Наприклад, за півроку роботи, там, наприклад, в «Укрзалізниці» має бути 1, 2, 3, 4. Якщо цього немає, ця людина має нести відповідальність. Тобто ми маємо навчитися активно конкретизувати вимоги і не чекати, знаєте, от 10 років, 5 років. У нас політики дуже люблять розповідати такі великі часові проміжки. От ваші діти будуть жити при комунізмі, ну, в лапках, да? От тоді пройдуться всі реформи, тоді буде дуже добре. Це нонсенс. Якщо ми хочемо і будуємо європейське суспільство, давайте вчитись у європейців, як оцінювати політиків. Та політиків ми наймаємо. Держава – це є наша власність, спільна власність. Відповідно, держава має працювати на нас. Тобто, знижувати нам тарифи, да, максимально робити зручніше наше життя. Якщо цього не відбувається, то це означає, що держава погано працює. Тобто, це означає, що люди, які є політиками, вони скоріше використовують державу в інших цілях. Тобто, ключове тут навчитись нам чітко ставити політикам такі завдання, і з прив'язкою до конкретного часу. І по-друге, навчитися не давати можливість політикам переключати нашу увагу на абсолютно інші речі. Да? Політизувати дуже багато речей, які не мають політизуватися. У нас політики це дуже люблять. Так? Наприклад, знаєте, да, от формула була там «Роттердам плюс», да, яку піднімала частину опозиції. На противагу її піднімалось... тих, кого звинувачили в цьому, піднімали питання сміттєвого скандалу. Да, тобто, і вони обмінювалися цими темами, але зрештою відбувалася просто політизація цих тем, які, мабуть, не мали взагалі політизуватися. Наприклад, там питання сміття, да, або питання тарифоутворення. Тобто ці речі не мали політизувати, але вони свідомо політизувалися. Тобто нам потрібно в цьому сенсі переходити від такої практики. Да, тобто більше орієнтуватися на якісь конкретику. І це, до речі, достатньо легко зробити. Да? Тобто, якщо політик, знаєте, почне розповідати, от, країна буде процвітати і так далі, треба одразу так спускати його на землю, говорити, а що ви будете робити через 3 місяці? А скільки робочих місць ви збираєтесь створити за 2 роки? Якщо ви не зробите таку кількість робочих місць, ви понесете за це відповідальність?
Будете готові одразу відти відставку. Без пояснень, чому ви це не зробили. Просто вийдете у відставку. Тому що через 2 роки, наприклад, ви не створили необхідну кількість робочих місць, про яку ви говорили. Отак починається Європа. Гройсман зараз намагається це робити? Мені здається, що скоріше Гройсман намагається грати власну гру. Да? Тобто, тому що оця ситуація, до речі, з Бальчуном, вона нам деяку мірою відкриває, знаєте, оцю скриньку, що відбувається у нас в цілому в політиці, відбувається в уряді. Тобто в реальності у нас відбувається ситуація боротьби різних груп за ресурси і сферу впливу. І, на жаль, Володимир Гройсман тут не є виключенням. Да? Тому що, хоча, згадайте, він проходить під такими образами соціального прем'єра, на відміну від Арсенія Яценюка, ну, як так, тоді так це позиціонувалося. А тепер ми бачимо іншу ситуацію. Да? Тобто ми бачимо, що він деяку міру продовжує політику Яценюка. Більш того, він активно говорить про те, що у них є навіть якийсь такий тактичний союз всередині влади. Да? Якщо говорити про цю ситуацію з Бальчином, чому, наприклад, Гройсман так активно його захищав? Насправді, тільки я розумію, це не було пов'язано виключно з тим, що він так був таким великим прихильником Бальчина. Це було скоріше пов'язано з боротьбою за сфери впливу. Да? Тому що до Бальчина Укрзалізницю контролювали переважно представники Народного фронту. Вони переважно там робили ключові контролі, брати Дубневиченко, називалось, ну, інші, да? Тобто деякі люди. Тобто вони отримали найбільшу кількість контрактів, вигравали. Бальчун тут допоміг Гройсману посилити власну позицію. Так? Відповідно, у нього почався конфлікт найближчим оточенням президента з паном Кононенком щодо контролю над Укрзалізницею. І відповідно почався оцей скандал, який ми спостерігали, да, останні півроку, коли це зрештою призвело до того, що пан Кононенко намагався на місце прем'єр посунути пана Омеляна. Відповідно, у Гройсмана виник конфлікт тепер вже з Омеляном, тому що Гройсман почав відчувати, що це його конкурент. Ми спостерігали всі ці речі, от нібито це була боротьба між там, знає, керівником Укрзалізниці, так, і міністром транспорту, але насправді мова йшла скоріше про майбутнє прем'єрської посади. Так, тому що ми розуміємо, що, наприклад, той же пан Кононенко, він не дуже впливовим, так, в сенсі впливу на парламент, в сенсі впливу на голосування. І ми влітку вже бачили, да, цю боротьбу, коли уряд вніс постанову про зміну до бюджету. А зрештою, ми побачили, коли воно перший раз було, не було необхідної кількості голосів, а другий раз було голосування, але було голосування таке, скоріше, в обхід Кононенка, так? Тобто, що ще більше посилило цю таку конфлікт, який є наразі у владі. Зараз цей конфлікт якимось чином завершується? Мені здається, що він є просто наразі виглядає так, що Кононенко дещо переміг Володимира Гройсмана в цій тактичній боротьбі, вклавши певний союз з Юрієм Луценко, тому що задається ця ситуація з Бальчином, вона багато в чому вирішила завдяки тому, що в Генеральній прокуратурі заявили про те, що в Укрзалізниці є порушення, будуть відкриті справи. Тобто, очевидно, що, от, скажімо так, стара гвардія в оточенні президента, вона пішла в наступ проти там, не знаю, представників нової вінницької влади. Да? Ну от, зрештою, ми бачили, що поки що тактично Гройсман програв цю ситуацію. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Вибачте, що так довго тримали. Ставте своє запитання і називайтесь, як вас звуть. Добрий вечір, Ніколай із Києва. Ви в самому початку передачі сказали, що ваш, я к ведучому обращаюсь, так. Вас не очень-то інтересує, що там в Китаї, як там правительство і все, але у них там все хорошо йде. Зря ви так, тому що там за вот эти дела, которые у нас творятся в Украине и очень долго, там просто стреляют. Просто стреляют и правильно делают. И хорошо бы у нас такое, но мы движемся в Европу. У меня чуть-чуть другие вопросы. Смотрите, Роттердам плюс. Это вопрос к нашему уважаемому гостю. Я очень-очень таких уважаю. И слава богу, что у нас такие гости бывают очень часто. Смотрите, Роттердам плюс. Назвал Луценко. Это, ну, такой вот нехороший, какой-то такой ерундой, да? Дальше. Наш гарант подписал бюджет, в котором с пенсионеров незаконно, антиконституционно снимаются 15% с работающих, так? И только в октябре, такую вот милость нам говорят, в октябре мы снимем это нехорошее, какое-то такое вот неправильное. Есть у нас гарант, или это шнарант, извините, это не парламентское такое. И за что отвечает Гройсман, за что отвечает Порошенко? Кто это, что это, почему они такое вытворяют? Извините, вот, ну, наболело уже. Дякую.
Ну, дивіться, наш глядач поставив правильне питання, в якому сенсі? А в тому сенсі, що справді ми бачимо, що наразі у владі справді був розроблений такий окремий сценарій. Президент хотів дещо перевести відповідальність на уряд, тому що наразі, особливо там останній рік, так, погодить багато негативів, які ініціатив, які робив уряд, та по пенсійним змінам, так, по медичним, а так і решта, і решта. Ці речі, вони нібито, знаєте, як блискавка була не лише по Грушевську, але по Банковій. Тобто вже не вдавалося, як за прем'єрство Яценюка, оце розводити, так, говорити, що от запогане все відповідальний прем'єр, тобто він є таким хлопчиком для биття, а от президент хороший. Тобто наразі ця ситуація, вона не зовсім почала працювати, і наскільки я розумію, був закинутий оцей міф про те, що є конфлікт між Гройсманом, прем'єр-міністром. Так, він виник якось не звідки. Він так виник нікуди звідки. Нікуди пішов. Так, але насправді є скоріше конфлікт, ще підкреслю, між найближчим оточенням президента, так, але не між президентом і прем'єр-міністром. А діючий прем'єр-міністр насправді достатньо є людиною президента, і він влаштовує президента. Тобто це, ну, такі великі міфи, так, які поширюються, але ми зрозуміємо, чому вони поширюються. Тому що була спроба знов повернутися до цієї ситуації, коли був прем'єр Яценюк, так, і президент Порошенко, коли, щоб негатив був в першу чергу на уряді. Але наразі ми бачимо, що в уряді так чи інакше все рівно не зовсім на це готові. Да? Тому що я так розумію, що Володимир Гройсман все ж таки думає про якусь політичну кар'єру і в подальшому. Відповідь до нашого глядача моя. Ви самі трошечки відповіли на те, що ми взяли курс на Європу, тому ми не можемо собі дозволити безапеляційно розстрілювати корупціонерів за одним наказом прем'єр-міністра або президента, як це може відбуватися у Китаї. Саме тому я не хочу концентруватися на тому, як побудована китайська влада. Я лише хотів сконцентруватись на тому, що існують стратегічні плани, завдання, і вони виконуються. І вони виконуються в угоду китайській. Ну, ви знаєте, це відома дискусія. От вона в Південно-Східній Азії є така велика дискусія. Чи потрібна демократія, як в Індії, а в Індії вважається демократією, чи потрібен такий порядок, як Китай. І є дискусія в тому, що, може, спершу треба побудувати, як в Китаї, дороги, школи і так далі, і потім щось про це думати. Або ж, як в Індії, спершу будувати парламентську. Так? Таку, треба звернути тоді увагу і сказати правду, що в Китаї дуже глибоко вкорінена корупція існує. Але ця корупція, вона просто не перетинається з інтересами держави. Якщо вона з ними перетинається, тоді в такому випадку людину засуджують, садять в тюрму або розстрілюють. Насправді, китайська система є дуже міфологізованою. Ми з України, знаєте, у нас є багато міфів щодо Китаю. Насправді, наприклад, в Китаї членами комуністичної партії можуть бути бізнесмени. Тобто Китай в цьому сенсі, він, наскільки я розумію, зробив уроки і після розпаду Радянського Союзу, вони зробили певні уроки, і там після 60-х років. Тобто, насправді, мені здається, що багато в чому Китай, справді, одна з така система, яка показала, що можливо дуже швидко перейти майже в перший світ. Да, але, звісно, ціна цього переходу, вона залишається відкритою. Ну, це, якщо ми вже заговорили про Китай, Китай відкрився бізнесу. Це те, що називається, це те, що не зробив Радянський Союз. Він відкрився і пустив до себе міжнародні фабрики, але він їх скопіював. А колишні комсомольці і комуністи стали, відповідно, власниками нових фабрик і швидко розбагатіли. І зараз вже в Китаї можна говорити про якісь... Ну, це взагалі питання порядку, так, і роботи з тим, кому називаємо інвестором. Тому що, наприклад, в нашій країні ми бачимо, що тут є колосальні проблеми, да, в контексті роботи з інвестором. Тобто не слід абсолютизувати взагалі інвесторів, так, але ми бачимо, що, на жаль, в тих умовах, які у нас є зараз, особливо там після, згадайте, блокади на Донбасі, після всіх цих речей, багато інвесторів, особливо коли вони бачать рейдерство і інші речі, багато інвесторів не дуже то добре хочуть йти в нашу країну. Це логічно. Ми б з вами не пішли, напевно, до банку, який вчора збанкрутував, або в якому вчора директор банку вивіз всі гроші. І навіть якщо нам скажуть, що завтра він їх поверне, то ми почекаємо, поки там все нормалізується. І відповідно, в нашій країні теж є ось тенденція, да, коли ми знаємо, що у нас, наприклад, оголошені нам окремі плани щодо приватизації, але є велике питання, наскільки взагалі будуть прийти якісь іноземні інвестори і так далі. Питання земельної реформи, я думаю, що воно в Китаї не стоїть на часі, тому що немає проблеми у міжнародного інвестора побудувати щонебудь на території Китаю. І неважливо, чи він буде купувати там землю під завод, чи він її буде орендувати. Просто він знає точно, що якщо він з китайцями домовився,
відбулося, то його завод буде працювати. Там є певний цей порядок цієї системи. Є певні правила. Ви певні, які дотримуються і органи влади, тобто ці правила гри, які дотримуються. І, до речі, саме це така стабільність, вона робить можливість, да, певного економічного росту. Тому що ті, хто вкладають кошти, вони знають, що, в принципі, правила, з якими ці кошти будуть далі поширюватися, залишатися, ці правила будуть захищені. І це грає, насправді, в плюс для країни. Як боротися з країною, точніше, як боротися із корупціонерами в нашій країні, ми поговоримо трошки пізніше. Зараз приймемо ще один дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся і ставте своє запитання. Добрий вечір, шановні. Добрий вечір. Анатолій. Так, дуже приємно. Що за дегенерація в нашій владі? Чому беруть іноземців на відповідальні пости? Скільки можна це робити? Дякую. Дякую. Відповідь на це запитання і про корупцію як таку в контексті гучних справ Холодницького, про які говорив Холодницький, про Розенблата і Полякова, ми поговоримо після короткої рекламної паузи. І про запитання від нашого глядача про дегенерацію, за його словами, у владі. Продовжуємо нашу бесіду щодо того, куди рухатися далі Україні разом із боротьбою з корупціонерами. Нагадаю, у нас в студії зараз Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. Програма «Столиця» підбиває основні політичні підсумки дня сьогоднішнього і сконцентрувалися саме на запитанні нашого глядача перед рекламною паузою. Що ж це таке, поставив він запитання, за дегенерація в українській політиці, що нам потрібно залучати міжнародних якихось іноземних урядовців? Невже нам наших не вистачає? Ні, ну я тут, скажімо так, можна погодитись з ключовим тезою, однак, нашого глядача, в якому сенсі, що незалежні країни так, в принципі, не мають робити. Тобто, якщо ми подивимося на досвід більшості європейських країн, вони так ніколи не роблять, тому що це є певна неповага до своїх країн, до своїх громадян, насправді. Да? Тому що, коли у нас політики, ну, а знову-таки, у нас дуже поширені практики, які пов'язані з тим, що політики відправляють своїх дітей за кордон. Що теж, до речі, неприпустимо в багатьох європейських країнах, тому що це одразу ставить питання, якщо ці політики відправляють своїх дітей за кордон, то значить вони не вірять у власну країну. Так? Тобто це означає, що вони не пов'язують своє майбутнє з власною країною. Тобто це і, до речі, є от той, що називається реальний патріотизм. Так? Коли ми або підтримуємо свою країну, так, або ну, не підтримуємо. А якщо говорити про іноземців у владі, ну, знову таки, на жаль, цей досвід був у нас пов'язаний з тим, що була спроба перекласти відповідальність на певних людей, які прийдуть за кордон, які скоріше виступали як ширма. І насправді ці люди знали, що вони скоріше будуть, знаєте, весільними генералами. Да? Міністри, посадовці, вони знали, що вони контролюють весільних генералів, і переважна більшість з них просто користувалися тими можливостями, які у них були, коли вони керували тими чи іншими посадами. Тобто, от що ми, наприклад, да, от, пригадати, наприклад, про міністра Абрамовича. Да? От, було б дуже цікаво провести аудит його діяльності, да? Довідати, що ж там зроблено або не зроблено. Але я впевнений, що скоріше там є якісь схеми, що ну, власне кажучи, він перебував для себе з певною користю, так, умовно кажучи, а на цій посаді. Ну, знов таки, багато в чому тут є також проблема громадян. Ми теж це маємо розуміти, міфів, які пов'язані з іноземцями. Тому що багато наших громадян, вони теж вважають, що іноземці, знаєте, це люди як з іншої планети, які от приїдуть і зроблять за нас всю роботу, налагодять державний механізм, так, будуть сприяти розвитку нашої країни. Насправді це так не працює. Ми маємо це розуміти. І досить більшість країн світу говорить про те, що країна починає розвиватися тоді, коли вона починає цінувати своє, да, навіть там свою освіту, розвивати свою власну соціальну систему, так, не думати, що от прийдуть хтось і буде щось за нас робити. Тим паче не сподіватися, наприклад, на тих же самих олігархів, що вони будуть так робити, тому що олігархи, вони взагалі вважають себе, знаєте, незалежним від суспільства. Вони сьогодні тут, а завтра в Женеві, або в Лондоні, або ще десь. Тобто вони так легко переміщуються. До речі, це проблема не лише України, а й проблема багатьох інших країн світу. Наприклад, деякі європейські країни зараз теж починають про це ставити питання. А якщо говорити взагалі про досвід розвитку, дивіться, є... Візьмо України, Африки і Азії, так? Якщо ми подивимося, переважно більшість, де є от керівники цих країн, де отримували освіту, переважно більшості – це західні університети. Але переважно більшості це не зробило ці країни багатими або
розвинутими. Ну, є приклад того ж Китаю, який відправив своїх студентів, але це не обов'язково сини міністрів. Так, все вірно. І це відбулося лише після того, коли Китай почав власне економічне зростання. І по-друге, коли тому їх відправили за кордон, тому що виникла потреба у фахівцях. Виникла потреба, і китайські університети вони просто вже не могли вмістити кількість студентів. Ну, тому що знов таки в Китаї, от якщо порівнювати, Китай були 1,4 мільярда населення, так? Вищу освіту там має 200 мільйонів. Всього лише. Тому що університети, які є, ну не вистачає. От тих університетів, які там є, вони не вистачає. Вони досі залучають іноземних викладачів з англійської мови, звісно, які їдуть з усіх країн на будь-якому рівні читати уроки. І навіть з України, я теж знаю випадки, коли нас... Ну, з України багато їдуть наші, так, молодих люди, викладачів, молодих людей, які люди. Сім'ями туди виїжджають. Туди виїжджають різні професії, і менеджерські, і прості, і робочі. Але... Китайці зараз виглядають як поглиначі освіти. Вони всмоктують у себе все, що можна викрити на свою. Тому що, уявіть, більша частина китайського суспільства, вона не має вищої освіти. Да? Тобто, відповідно, в Китаї справді є величезне бажання змінити цю ситуацію, вчитися. Ну, але знову ж таки робимо акцент на те, що це не лише представники чи діти звісно. Керівників. І більш того, треба слід розуміти, що в Китаї є окремі державні програми, які підтримують цих студентів, тому що студенти китайські, які навчаються за кордоном, вони отримують державну стипендію, і держава їм намагається допомагати будь-якій точці світу, де вони знаходяться. Навчаються. Тому що вони намагаються стимулювати повернення цих студентів до себе додому, аби вони не залишились на роботі в інших країнах, що не відбувається у нас. У нас є ще один додзвонювач. Алло, добрий вечір. Ви в ефірі, ставте свої запитання, будь ласка. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Два питання. Коротенько. Перше, ну, можна тільки подякувати дійсно пану Якубіну, який об'єктивно, конкретно відчувається, людина знає тему. Ви подробно розказали про ці схеми, системи, там, Кононенко, боротьба там старших, зменшує. А в мене, ви знаєте, оце я слухав, все правильно. Але в мене виникло питання. Почекайте, а ради чого боротьба? Це ради держави Україна? Ради її розвитку? Ради нашого благополуччя? Ви розумієте, за чого ми прийшли? Це перше, все-таки ваша, ну, така відповідь. А друге, ви в мене зняли, можна сказати, з язика. Ось за ці питання в мене виникло ще раз повернутися, пропоную до цих варягів, які прийшли до нас. Почекаю. Єдине, з чим я не згоден, що це народ думає, що ви сказали, от, прийдуть, значить, нас спасуть. Та народ вже не рішає, давайте чесно. От хто приглашав Супрун? Я особисто пам'ятаю, ви, напевно, як у кабінеті президента України Супрун, він їй жав руку і благословив. По суті, він її направив на міністра здравоохранення. Давайте чесно. Виконуючи обов'язки. Можна зробити, напевно, аналіз, хто кого пригласив. Виходить так, що це для того, щоб відповідальності не було, щоб все це замаскирувати. Через год-два час іде, все валиться, ми назад розгрібаємо. То почекайте, це теж ми для держави це робимо. Спасибі. Хто ж це робить? Мафія якась? Чи що? ЛОЖП? Дякую. Дякую. У нас буквально 5 хвилин залишається, можемо так відкоментувати. Так. Ну, власне кажучи, насправді дуже добре, що наших громадян це питання турбує, тому що в цьому сенсі означає, що наші громадяни це нарешті, давайте так говорити, можуть ставити ці питання тим нашим політикам, яких ми обирали. І більш того, ставити тим засторогу, що ми проти такої практики. Тобто ми маємо розуміти, що якщо громадська думка буде достатньо сильною, це буде впливати на політики. Тому що наші політики все ж таки певною мірою вони орієнтуються на те, що є, да, якою є громадська думка з цього питання. Тому я насправді вважаю, що дуже добре, що у нас є така, от я так розумію, збільшується критична маса людей, яка розуміє, що такі практики, які були до цього, вони є неприпустимими. Да, щодо того, щоб ми запрошуємо іноземця, який взагалі не несе жодної відповідальності. Він потім їде додому, їде або додому в Україну, так, да, і ми не можемо навіть притягнути. Так, і більш того, виявляється, що він і не здавав паспорт. Да, тому що виходить, що він був міністром, а хоча нібито він мав українське громадянство і не мав мати будь-якого іншого громадянства, але виявляється, що насправді вони зберігали іноземне своє громадянство. Якщо говорити щодо Міністерства охорони здоров'я, то взагалі, мені здається, тут величезна кількість питань, які є щодо того, чому до цього часу у нас виконуючі обов'язки міністра. Тому що по діючим законодавчим нормам це може бути лише 3 місяці. Ну, у нас виконуючі обов'язки міністра охорони здоров'я вже рік.
І до того, згадаєте, пан Квіташвілі, він теж був виконуючий обов'язки десь так півроку, якщо не більше. Угу. Тобто, ключове питання, хто має тут нести відповідальність? Ну, зрозуміло, що політики, які призначали так, цю людину виконувати обов'язки. Тобто вони мають першу нести ключову відповідальність, а не просто тепер робити вигляд, що нібито вони тут ні до чого. Вони мають нести відповідальність, очевидно. А яке взагалі пояснення того, що в нас виконувачі обов'язків працюють? Тобто, відповідальність, як це можливо? Я поясню, чому так. У нас взагалі дуже багато виконуючих обов'язків. Дивіться, у нас, наприклад, тепер вже виконуючих обов'язків Укрзалізниці. Так. Теж виконуючих. На що це робиться? Це робиться внаслідок того, що блок Петра Порошенка і Народний фронт не можуть домовитись про поділ оцих квот, які звільняються. Подібна ситуація є в Верховної Ради. Дивіться, у нас є омбудсмен в підвішеному стані, Рахункова палата в підвішеному стані. Верховний суд в підвішеному стані. Підвішеному, абсолютно. У нас є вже наразі три міністра в цьому уряді в підвішеному стані. Так? Тобто, політики, міністр охорони здоров'я, так, міністр інформаційної політики. Тобто три міністра в підвішеному стані. То може у нас пора всім розійтися і переобратися? Ну, звісно, тобто має бути якийсь перезавантаж. У нас є ціла низка органів нижче, так, рівня, які теж виконують обов'язки. Наприклад, виконують обов'язки Державної фіскальної служби, так, хоча там нібито Насіров збирається повернутися, і нібито повернувся на роботу, але поки що виконуючи обов'язки. Сьогодні повернувся, але не підписує документи. Так, пан Продан. Тобто, далі, керівник фонду державного майна у нас теж виконуючий обов'язки. При цьому, що дивіться, формально у нас уряд декларує, що він збирається виконувати той же самий меморандум з Міжнародним валютним фондом, де, до речі, прописано питання щодо приватизації, так? Угу. І не до кінця зрозуміло, як це можна взагалі поєднувати цю ситуацію, коли у нас виконуючі обов'язки, а з іншого боку, уряд декларує окремі кроки, які, мабуть, мають робити люди, не виконуючи обов'язки. Ну, але відповідальність то не зменшується потім із тих людей, якщо вони, звичайно, не їдуть за кордон за прийняті рішення. Як у нас переважно більшість відбувалося. Супрун, можливо, зможе поїхати там в Америку чи куди, якщо їй не сподобається, як вона реформує. Так само, як пані Яресько, вона теж поїхала. Ми вона вже давно поїхала, да. Так. І хто у нас в МВС були? Хатія Деконаїдзе. Так. А Деконаїдзе, більш того, Деконаїдзе навіть собі повернула грузинське громадянство. Так, вона навіть планує там займатися політикою. І тепер взагалі не зрозуміло, яким чином вона тут перебувала на цій посаді, так, і керувала, реформувала наші правоохоронні органи. Ну, все дуже так просто. І ну, от Саакашвілі, не хотілося про нього згадувати, але тим не менше, все рівно теж він зараз їздить в такому безгромадянському стані, скажімо так, в підвішеному, але тим не менше займається політикою. Ну, так, але ну, я думаю, все ж таки Саакашвілі це дещо і з іншого переда. Він же теж попрацював так, на державній посаді. З дуже низькими результатами. Так, і низькими рейтингами. Ну, і на завершення буквально одну хвилину. Холодницький очікує завершення слідства у справі Розенблата-Полякова у вересні. Чи поділяєте ви таку думку? І взагалі, як вам хід розслідувань і оцих судових справ із депутатами? Вони поки що виглядають як іграшкові, чи насправді мають шанси по-чесному розв'язатися, аби показати якусь жорсткість влади? Ви знаєте, якщо ми говоримо про Розенблата-Полякова, мені ну, так це виглядає, що нібито вони навіть отримали певні гарантії від влади, що, в принципі, зараз буде оце шоу, яке ми спостерігаємо, так? Але в реальності навряд чи їх сильно притягнуть до відповідальності. У мене є великі сумніви до цього. Тим паче, що ми бачимо, як ведуть себе в тому ж, наприклад, Народному фронті, да, які так чітко артикулювали, що своїх ми не здамо. Незважаючи на те, яка є критика, тим паче, згадайте, справу, наприклад, щодо Пашинського закрили вже. Угу. Ну, тобто, своїх не здаються. І це велика є проблема влади, до речі. На цьому і ставимо крапку. На жаль, будемо сподіватися, що рано чи пізно здадуть і своїх. У нас в гостях був Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. Дякую вам. Дякую. Ну, а з вами побачимося уже завтра, шановні глядачі. На добраніч.